Red City Jazz і об'єднання відповідальних громадян об'єднали зусилля, щоб подарувати городянам ще більше яскравої музики. Для справжніх меломанів вони організували свято джазу. Ми намагаємося не втрачати можливості робити якісні події культурного, соціального, громадського характеру для людей, які живуть в Кривому Розі. Поєднавши свої зусилля з Red City Jazz, які давно і щиро люблять джаз, в Кривому Розі і є професіоналами в організації подій. От ми об'єднали зусилля і зробили цей концерт для мешканців Кривого Рогу. Поки тривав саундчек, Палац культури імені Богдана Хмельницького, де і проходило джазове свято, швидко заповнювався глядачами, котрі охоче ділились очікуваннями від найближчих декількох годин. Якщо чесно, перший раз на такого роду концерти. Стало цікаво і пішло. Я раніше не увлікалась. А очікування які? Саме позитивне. Дуже подобається джазова музика. Знаємо, що в Україні також люблять джаз, також криворіжці дуже люблять джаз. Мені подобається цей стиль музики. Про концерт дізналася від своєї давньої подруги. Сподіваюся отримати справжню естетичну насолоду. Музичне дійство розпочалося з виступу добре відомого і не тільки в нашому місті зразкового дитячого джазового оркестру музичної школи номер 10. Попри юний вік, музиканти подарували меломанам на пересічний виступ, раз по раз зриваючи овації глядацького залу. Від молодих колег музична естафетна паличка перейшла до гостей з Миколаївського вищого державного музучилища. Перформанс Big Band, а саме таку гучну назву обрали джазмени, гурт хоч і з нетривалою, але напрочуд насиченою історією. Розпочавши творчий злет в 2011-му, оркестр встиг набути слави одного з найяскравіших джазових колективів країни. Творчому доробку – численні фестивалі та міжнародні проекти із зірками зі США, Бразилії, Ізраїлю та України. Ми виступали з, наприклад, Джазмією Хорн зі Штатів, з Аланом Харрісом, Сергієм Манукяном з Росії, з тим ж Менсаундом, з Маушою Аднет з Бразилії. В Кривому Розі музиканти вперше приїхали до нашого міста із сподіваннями, що виступ припаде до душі криворіжцям і стане гарним стартом їхнього міні-туру. У Кривому Розі ми граємо на фестивалі міжнародному, і там ми акомпануємо відомому трубачу зі Штатів, це Бенні Бенак III. І у Миколаєві ми присилаємо і частину трошки нашої програми, і частину програми з Бенні Бенаком, і також граємо з українським акапельним джазовим гуртом «Менсаунд». Тобто у нас три в одному. У Одесі нас дві програми в одній. Тобто ми граємо свою програму і програму з Бенні Бенаком. І в Южному також на фестивалі ми граємо свою сольну програму. В Кривому Розі перформанс Big Band презентував програму «Великий джаз», виконуючи не лише авторську музику, а й хіти з репертуару Елли Фіджеральд, Бобі Макферіна, Нетелі Коул. Не менше оплесків лунало і після джазових аранжувань пісень гуртів «Океан Ельзі», «Діп Пёрпл», «Бумбокс» і «Кіно». Реакція публіки красномовна, тож, здається, Кривий Ріг вчергове довів, що джаз у місті має не лише насичене минуле, а й цілком оптимістичне сьогодення. І краще тому свідчення – виступ оркестру «Перформанс Біг Бенд».